У Маріуполі триває фестиваль класичної музики. Нагадаю, розпочався він 30 серпня. На театральній площі побудували сцену, де вже виступив збірний симфонічний оркестр під керуванням заслуженого діяча мистецтва України Василя Крячко. За словами директорки департаменту культурно-громадського розвитку Маріупольської міської ради Діани Трима, захід у місті проходить вдруге за підтримки Українського культурного фонду і Маріупольської міської ради. Послухати класику жителі матимуть змогу до 8 вересня.